Отже, всім доброго вечора, чи ранку, чи дня. Не знаю, коли хто це буде дивитися. Сьогодні я буду грати в гру Before Your Eyes, називається, так? Досить цікава гра, тому що це є інтерактив. Для прогресу в цій грі тобі необхідно кліпати. Прямо так. Щоб рухатись, виконувати різні рухи в грі, тобі потрібно кліпати. І ця гра в загальному це як про життя історії головного персонажа, і ми будемо з вами її проходити разом. Записую я в не дуже такий хороший час, так? Війна на вулиці у нас. Але, як то кажуть, щоб відволіктися від стресу, новин, тому подібного, займаємося чимось таким у вільний час, щоб відволіктися, щоб, як то кажуть, голова відпочила від потоку інформації. Отже, починаємо проходження цієї гри. Буду намагатися перекладати тут субтайтлисті, тому що вони лише на англійській, і тому так, немає, на щастя, російської, навіть на італіпи. Отже, ми будемо грати з кліпанням. No. Так, окей. Зараз ми відкалібруємо. Я це, напевно, виріжу, але... Прекрасно. Отже, я відкалібрував і можемо починати гру. Музика подобається, заспокоює. Це є гра про кліпання. Бачиш, кожного разу, коли ти кліпаєш, гра це побачить. Ти бачиш, як це працює? О! Крутяк. Як кліп, вони рухаються. Коли ти бачиш метроном і кліпаєш, ти рухаєшся вперед. Кліпаю. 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 Я у воді. О, там човен. Там човен і різні ліхтарі. О. Все темно стало. Жах. Так, тікайте ви. Погані, це моє. Здоровенькі були. Ти яскравий світишся, чи не так? Я спитався про твоє ім'я, але ти не маєш мені як це сказати. Чи руки, щоб пожати, щоб ніс, щоб подивитися вниз? Ми знайдемо якийсь спосіб. Ти зрозумієш, що ти не в своєму тілі, твоє тіло всередині тебе, якщо це хоча б якось пояснює. Якщо ти розумієш, про що я говорю, кліпни над моєю рукою. Кліпну. Кліпаючий геній. Я знав, що ти особливий. Ти бачиш ці бідні душі внизу, які загубилися у хвилях? Я не вибрав їх, я вибрав тебе. Бачиш, я деколи відчуваю таке як відчуття, або якесь цікавіше слово. Так, він шукає яке слово у словнику. Шукає слова. Відчуття, коли потрібно цю душу діставати. Тобто він мене тому дістав. Ти бачиш цю вежу, велика і страшна. Це туди, куди я тебе ведзу, щоб ти побачив охоронця воріт, щоб тебе судили. Я розкажу всю твою історію твого життя від початку до кінця. Якщо вона вражена, я отримую гроші і отримую місце в її прекрасному місці. Якщо вона не буде вражена, я буду їсти голубів
пташок на свій обід знову. А ти не пропускай цього. Ми не будемо про це хвилюватися, тому що я найкращий радок, якого ти знайдеш тут. Я найкращий розповідач історії, повір мені. Століться пташки. Це не моя проблема, що ви такі незадоволені. Фурій момент. Окей, вони заткнулися, прекрасно. Пробач, що ти це мусив почути. Я, можливо, не найкращий розповідач історій, але я знаю, як це все робиться, якщо мені дають це робити. Твоє життя. Ти покажеш мені його. Я хочу побачити все, що... Я хочу побачити все, що зробило тебе таким крутим, великим. Тому згадай все з самого початку. Першу річ, яку ти можеш згадати. Я тебе туди відправлю, але розумій, незалежно від того, як ти це любиш, ти не зможеш залишитися, гаразд? Кожен раз, коли ти кліпаєш, ти будеш стрибати в часі. Може бути секунда? Може бути 5 років. Це як це працює. Ось це як це працює. Поглянемо. Я сподіваюся, ти готовий. Наступного разу, коли ти кліпнеш, я відправлю тебе назад. Але не лякайся і не бійся. І не борися. Я кліпну. Жах. І просто насолодись цим моментом. Непогано. Насолодиться спогадами. Звучить непогано. Мені це подобається. Отже, де ми є? Поглянь на сонце, я його не бачу. У нас прекрасний день чекає попереду. Прекрасний день чекає наш попереду. Чому ти так смієшся? Тобі тут подобається, чи не так? Не кліпати, не кліпати, не кліпати. Мені тут теж подобається. Я не кліпаю. Можна кліпати? Окей, кліпну. Ой, щось таке негарно. Захід сонця. Красиво. Ось це жіночка, з якою ми спілкувалися. Щось малює, пише. Гарно. Мені подобається естетика таких ігор. І взагалі естетика цієї гри особливо. Давай ми знайдемо ракушки. Що думаєш про це? Мені... Чи бачиш ти? Агава. Я кліпну. Я не кліпав! День прийшов, чи не так? Дні мають тенденцію це робити, я так думаю. Де перша сторінка моєї роботи? Я не можу її ніде знайти. Ось вона. Вона полетіла, скотина, вона вкрала твій листок! Злови її, з'їж її. Ти нічого не зробиш, вона полетіла. Я не хочу кліпати, мене очі Окей. Річард, окей, йди вперед, хлопче. Поглянь. Твоя маленька рука. Це ніби мій батько з камери. Ми повинні робити це кожного його дня народження. Це хороша ідея. Я кліп... Я поганий в цій грі. О, ти хочеш пограти з мамою, чи не так? Дай йому час. Колись ти будеш кращим за мене, я так думаю. Так, де я була? Окей, вона буде грати на цьому. Окей. П'яна грає з іншої кімнати. Гарно звучить, кохана. Я надішлю це до мого ментора, це має бути прекрасно. Звучить прекрасно для мене. Що тобі подобається в цьому?
що мені подобається. I like the music. Мені подобається музика. That's very specific. I also like the person playing it. Я також люблю персону, яку грає цю музику. Worried that might have something to do with it. Look at his little face. Поглянь на маленьке лице. What do you think he's thinking about? Що він думає? Про що він думає? Я не знаю. Можливо, вирішує проблеми Всесвіту. Не кліпати? So, do you think he's going to be smart? То ти думаєш, він буде розумним? Я кліпну з No, it's not derivative. At least I didn't think it was. Так, Do якась you think you could tell міні-гра. the other members of the selection committee what I just told you? Right. No, I'm sorry. I Так, guess I just мама put a з lot of кимось говорить, expectation так? on this call. Я думаю, я поклав Okay, забагато I уявлень в understand. цей дзвінок. Окей, я розумію. Thank you for considering my piece, John. Дякую, що ви розглянули мою роботу, Джон. Це важливо для мене. Так, мама пішла, вона, напевно, ображена. Oh, that's sure a little mess of color. О, це розмазана... Hey, Ей, we do not throw things ми in не this house. кидаємо речі в цьому If you're будинку. mad that you aren't Якщо good ти enough злий, yet, що ти не дуже you'll такий just have хороший to keep зараз, working тобі at просто потрібно працювати над цим. Непогано. Правильно. Правильно, мамо. Scrap the book. А, перегорни книжку, я вибачаюсь. See? Бачиш, That used to be my piano. це було моє піаніно, а я на My ньому dad грав. gave it to me. He loved Мій music. батько дав мені його, і він Fled his любив home country музику. just to have a chance to pursue it. Він полетів до своєї країни, щоб отримати його. Baby Grand Piano. Ага, це як інструкція з цього піаніно. Класно. Вона з нього забрала. Гарно, гарно. Роки 2+. Бетховена по комоту. Боже, я би зараз це заграв. Але біда, що я закінчив музичну школу досить давно, і для мене це все як китайські іерогліфи. Кліпнем? God. He made me practice so Він змушував much. мене дуже багато Hated it працювати. Я first. це ненавиділа спочатку. Бешфорд High School Horror. Ага, це було, напевно, як... Я кліпнув Benny. знову! Are you ready to see something Боже. really special? Чи готові I just бачити don't want щось him to get особливе? attached. Я не хочу, щоб він до чогось звикав. Richard. What? Річард, It's the що? cutest thing I've ever seen. Це найгарніша річ, What's яку я wrong with коли-небудь that? бачила. We can't keep him. Ми Can не we? можемо його I mean, тримати, чи I'm ні? pretty much definitely allergic, so no, right? Я алергічна, але... We'll find someone to take him. Ми знайдемо, кого йому But- знайти. While he's Кого його here, віддати? Кому його віддати? Чихнув. Чихнув. Чихнула. То мама? В неї алергія, вона Now ж play the сказала. C major chord I taught you. Тепер зіграй це мажор. There you go. Doesn't that make you feel happy? Like Чи you не just want to зробило jump це up тебе and down? щасливим? Мені би ти хотів Now стрибнути what about вверх C і minor? вниз. You remember how to play that one? Сі майнер? Very good. Дуже добре. Just one note different. Лише That інша one sounds sad, нота, doesn't it? яка звучала сумно, чи не так? Amazing what a difference one little change can make on how a person feels. Наскільки маленька річ може змінити людину, її відчуття. Sort of like Мама being a алергія. little friend on your piano there. Що ще буде? Окей, я кліпаю. she was in grad school studying composition. I never met anyone like her. А, це батько I just- розказує історію, як Pray він, to God як I я can зустрів somehow вашу keep up. маму. I think she liked that I was a professor. Вона любила, Give me a що я був certain професором. Вона давала мені Gravitas in her eyes, you know, which іскорку в I її очах, very quickly lost. в яких я швидко потонув. Закохався. Романтично, гарно. God, she dragged me to so many places. Вона мене тягнула в в таку Wonderful. велику кількість місць. Це було прекрасно. Where would you want to go? If you could Куди ти only go to хочеш one. піти, якщо би ти міг піти лише в одне місце? Греція.
Я хочу Well, just вгратися. remember to put on sunscreen. Запам'ятай покласти Man, I крем gave you від some сонця. fortunate genes, didn't I? Я тобі дав погані гени, напевно, від Some сонця. good Я кліпнув знову, боже! Мене від цього трясти почне, жах. Якісь звуки. Я зіграв на піаніно. Ага, я лізу на велике піаніно. Рояль, це не рояль, це піаніно. Wait, is that... That's my piece. How did you figure out how to play that? Richard? А, я якимось чином навчився грати цю пісню, і мама вражена, He's що я playing my piece. граю цю He must пісню. have figured it out by ear. I mean, I was a gifted kid, but he's brilliant. Але він геній. Угу. Я знов кліпнув, боже. Може це якось уникнути? Oh God, I have my interview in 5 minutes and I completely Моє інтерв'ю в forgot 5 to eat. хвилин, і я забула погодувати його. Don't worry, I already did. Я його вже нагодував. Дякувати Богу. For a moment, I forgot what a great На father секунду you я are. забув, яким ти є Focus on прекрасним the interview, батьком. honey. I got this. Іди на інтерв'ю, я це тримаю все під контролем. Гарний кіт, мені він подобається. Нічого не буде? Окей. В цих сценах, де мені треба кліпати, я не кліпаю. Ой, Excuse me, of я course, кліпаю, sir. а де не It's all треба, я... organized into folders, sitting ready on my Звичайно, kitchen сер, це все стоїть на моєму кухонному столі. Воно буде на вашому столі, коли ви дістанетесь туди. Що може статися з файлами між завтра і сьогодні? О, в мене краще кіт виходить малювати. Кіт настяв на стіл. Гарний кіт. Жаль, його не можна When's he погладити. coming? I'm flying Коли він out in приходить, February, remember? і я You know, I лечу think it's в pretty лютому. surprised that I could actually afford to do that. Hey, why not? You're a working woman now. I guess that's Це true. жінка, яка працює. Don't want to go to your head, but yeah. Please let Будь ласка. no. It's time to use the litter box though. Baby steps. He's got one eye. А вони хочуть навчити кота ходити в лоток, тому що він настяв на стіл. Ха! Гарний кіт, мені подобається. This So- is called a metronome. Це метроном. We use it to measure time so we don't get lost in the music. Ага, ми I ним want вимірюємо you to час, start щоб, using it щоб не before Grandpa загубитися comes to в музиці. Я хочу, щоб ти навчився ним користуватися до того, You як know, my приїде father твій once дідусь. told me, when I Мій was батько about your колись age, сказав, що коли було в the тему only віці, way to fight against єдиним time способом is to боротьби create з a work часом of genius, це створити which might роботу live on after генія, you're gone. яка буде жити після So I твоєї asked him, смерті. Тому я What about your спитав children? його, що про твоїх Thinking, дітей. I might be a work of genius just as I was. Думала, що я буду роботою генія, яке я була. Він Yes, сказав, так, я I думаю. suppose. If you made a Якщо work ти of зробиш genius, роботу генія, I could live on through that as well. ти проживешся також. No such luck for me. Не такої удачі для But мене. I do wonder what he'll think about you. Але я здивована, щоб почути думку про тебе. Що дідусь думає про мене, що я, можливо, більше геній, ніж вона. Телефон? Хтось іде заді мене? Я не кліпаю, що далі? Я йду до телефону, я ж йду. Я хочу, мені цікавий дзвінок, я не кліпаю, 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 я не кліпаю. Я не кліпав, що далі? А, це був... окей. Я думав, буде щось цікаве дзвінком. Тобі потрібно залишатися в ритмі метроному. Subdivide the time. 1e and a 2e and a 3e and a 4e and a 1e and a 2e and a 3e and a 4e. You're off. You're off, Ben. You can't hear that?
мене гарно виходить. Моя мама вона би гордилась би мною. Що далі? Я можу щось зробити? Ні. Я зіграв на піаніно, і цьому все сталося. There you go, buddy. Okay, now keep a firm grip on it, just like that. А, це фото. Oh my. Well, don't think you like that, pal. Не думаю, що мені Sorry, buddy. сподобалось. Напевно, Turn заспала. around, L, so we can photograph you. Що ми могли тебе сфотографувати. I'm just really behind right now. Why don't you take photos in the backyard? А, я It зайнята, might be зробив interesting at фотографії. first, but if you keep якісь going back інші. out there every day, you'll be surprised by how much it changes. Якби ти виходив на вулицю, ти би бачив, як все змінюється. Я не хочу кліпати ще. Прям як моя мама мені каже, вийди на вулицю, не сиди в компі. Ernie, buddy. Ernie! Ерні. Ага, Ernie, we need you! Ерні там потрібен. God, L, what if you got eaten by a coyote? My son Ще якщо says- з'їв його койот. What? Did you just say? No, I said I'm really worried. Я Here, дуже... kitty. Я дуже... А, де ж кіт пропав? Over Кіт you. пропав! I know, sweetie. Ernie! Вони кличуть кота, вони шукають кота, а ми, походу, переїжджаємо тут на продаж. So you're saying it's a coincidence that it disappears for weeks and then comes back with a huge belly? But Ernie's a boy. And you're sure about that? Кіт завагітняв. I thought it was. Uh-huh. And that was based... I'm still not understanding how you let this happen. О, don't у know. нас кітики. I didn't Кіцики think about з'явились. it. Just happened. You just happened to find a stray cat Окей, down. це сварки жінки чоловіка, і жінка говорить чоловікові, що вона ненавидить котів, і чоловік вибачається, For a що professor of вона science and ненавидить symbols, котів. you're really bad at reading them. Okay, that's funny. Домашні That's бійки. really witty. Окей, просто сварка між He чоловіком і keeps жінкою. coloring the grass blue, the ocean green. Are you able to pick up the new book? Yes, the Manila Galleon is of particular interest. Так, скільки книжки? Книжки Бенні. Вони теж. Вони дуже багато коштують, так? Ти знаєш, що знання не коштують грошей. Я розумію, але якщо вони не дуже великі. Правильно. Якщо знання хороші, то вони не коштують багато грошей. Ні, ще не жаль. Не жаль викласти багато грошей за хороше навчання. Кіт на вулиці. Якась собака, ну щось I гризе на know, it seems вулиці. impossible that you could ever play something so complex. Окей, я знаю, що це буде важко зіграти щось. But just take it one day at a time. Trust me. Я граю в осу. Якщо ви знаєте про що. я. You're really getting there, honey. Тебе Next week we'll получається. start working on your other hand. Ми будемо наступний тиждень грати на наступною рукою. А, я просто грав однією рукою. Listen to him, Richard. Послухай його, I'm gonna put him in the Річард. competition. Я його поставлю в змагання. Took the joy out of playing music. Not if you win. Осу, не кліпай, хочу дограти. Я дограв. А, і це все? Розчарування. Okay. Окей. Two brackets on each side. The quiz said find the zero, and he just drew an arrow pointing to it. Математика. I mean, everything is wrong with that. Все недобре. Я щось зробив не так з математикою і все. І мама образилась. Прямо як в реальному житті. Окей. Congratulations, B. Вітаю тебе. I assume. Один з багатьох, мені здається. А, то все змінюється. Вау. I want that box full by the time I come in there. If you don't play with it anymore. Якщо ти не граєш, то ми це продаємо, викидаємо. Ага, тобто я став дорослішим, і я почав продавати іграшки. This isn't my house. Це не мій дім. It's not my
Це не мій дім. Ти правий, це мій дім. В тебе 5 хвилин, щоб спуститися, або я зійду за тобою. Це не мій дім. Це не мій. Назад, ви дурні. Пірати Карибського моря. Я зріжу ваші голови і дам їх котам. Слухай, ходи всередину вже пізно. Можливо, якщо ти мені по escape, можливо, я б грав всередині. Це нечесно по... Гей ти. Так ти. Іди сюди. Так, містер камерабой. Я говорю до тебе. Так, я йду до нього. Що буде далі? Місто таке гарне. Чому ти завжди тут робиш фотографії? Ти знаєш, якщо ти хочеш зробити фотографії чогось крутого, тобі потрібно зробити фотографії цього. А, це дівчинка. Це дівчинка! О, я з дівчиною познайомився. Тихо всі. Він буде грати для нас. О, він неймовірний. Didn't you used to be a composer yourself, Elle? No, I don't know if I'd say that. But you used to write your own music, right? Yeah, but I haven't done that in years. Not since he was 4 or 5 years О old. боже, я не можу читати. He's a professor. Of what? Well, no one really knows. No, I mean, what's his field? It's maritime archaeology. Very cool. But no one really knows what it means. Я намагаюся не кліпати, не кліпати, не кліпати, не Kind of one кліпати. of those professions that stops Не at dinner кліпаю. party short. Okay, more wine? Більше I'll have вина. some more wine, please. Я б хотіла більше вина. Я кліпнув. Я не зміг. Я The слабкий. class is world history. My name is Mr. Isaac. Містер The class is Ісаак. broken up Hey, you. Гей ти. Look on your desk. I Поглянь wrote на some- столі, я щось написав. Уверенес. Ми в одному класі. Яка несподіванка. Будь ласка, тримай в думці, що поки ми в школі, ми не знаємо один одного. Не говори до мене ніколи. I З want each любов'ю, of you to Хлоя. write it down. Not do Я the хочу, щоб ви wrong це записали. sidelines, not stare off into space. Ой, Okay. Now I will go on to the next slide. Chloe, tell me, what did the quote say? Right, I definitely know this. так я точно це знаю. Що там You говорилося? were taking notes. Ти ж брала, So those who записував. do not remember the past, repeat the past. That's right? Indeed it is. Так, це Though правильно, I ми їй prefer you to підсказали. answer without the help of your boyfriend next time. Ага, If щоб we відповідала do вона not без keep свого an хлопця accurate про account мене. of Тобто. the past, we are destined to embarrass ourselves in all sorts of ways. Якщо ми не будемо знати минулого, то ми себе And осоромимо в now, on to майбутньому. what you've all been Я напевно I tried погано to це convince your переклав. father not to buy you that thing, but he insisted. Я I хотіла, suspect he bought it for himself. щоб твій батько цього не купляв, тому що, здається, ніби він купив для себе. Мені 11! I will admit that. Oh, I want the job of whoever gets paid to think of that crap. Це... Я не знаю, що це... Що це... A new... А, це як покемони! Боже, це як покемон! Вау! Definitely seen you next door, but I didn't realize you guys had become friends. Я не думав, що ви будете Oh, sure. друзі. Отак, звичайно. А це все як дівчина. Ми разом сиділи в класі історії. Я не знаю, що би робила без Very Бенні. sweet. Дуже Thank you гарно. for playing his game with him. Дякую, що граєш з ним в цю гру. For hanging out with you. Твій батько That's a подякував very мені interesting за те, що detail. я з тобою проводжу час. Okay, Це shut up, дуже shut up, shut up. I цікаво. really want this one. Окей, Maybe мовчи, я I'll хочу його. use tickle Можливо, я використаю тікл стик. Я малюю. Покемона. It's called a magnet school.
А це я і мама, чи... It's about an hour away in a town called Burton. Це I година know їзди the від change can be Бургену. scary, but Я знаю, I що just зміни want you можуть to go бути in and страшними, meet the але я dean I хочу, spoke щоб with. ти пішов всередину і з кимось поговорив. You know, life can take you to some incredible Ти знаєш, що places час може if тебе you завести really- в цікаві міста, якщо ти цього So what do захочеш. you think, Я знав кліп. Benjamin? Що ти You think думаєш, you could Бенджамін? excel Ти in that думаєш, sort of що, an environment? що ти вкладешся в це оточення? Sorry, he gets very shy. Вибачте, він соромиться. worry. Не хвилюйтесь. If he's as gifted as you Якщо say він he такий is, обдарований, як shyness ви is no кажете, problem. то Why don't you two come back closer to the end of the year for an audition? чому ти не We'll get a прийдеш, few щоб pieces на that прийти you на can have them start прослуховування? Я дам вам I'm два eager to hear what листа, your щоб son is він capable of. вчився, і мені цікаво побачити, на що вас він здатен. So Я знав, щось пропустив, жах. Бах. As you can see, there are some very fast runs in there. Можеш бачити, And a lot of stuff швидкі I've not taught you переходи properly і yet. багато So no штук, pressure. яких я тебе не I just want you вчила. to try. Без We can тиску, see я if you хочу, start щоб ти enjoying it. спробував, і можливо тобі це сподобається. Just like to see you really rise to the occasion, just this once. I wish I had the option of Я б going to school хотіла, like that щоб when I я was мала your age. можливість ходити в I таку wouldn't be working школу, this boring job як or living ти. in this boring Я б town, не I'll мала tell you би that. таку сумну роботу. І... What was that? Was that the piece? What is going on with you these days? I barely know whose kid you're supposed to be. Я не кинув. Я в неї не кинув. Знаєте, це... Вау. Я багато чого пропустив і не знаю, можливо, якщо комусь сподобається, я, напевно, пройду цю гру теж з камерою, але без кліпання, щоб почути, перекласти адекватно всі діалоги і повністю зрозуміти історію, і не робити таких от вчинків, яких я зробив. Я думаю, просто потрібно кліпнути, щоб продовжити історію. Насправді я зм'яцкав листочок і хотів ж в маму свою кинути. Уяви собі, отприсок. Хотів на свою маму руку підняти. Уявіть собі. Тому так. Можливо, я в майбутньому цю гру переграю і попробую пройти всю історію і вибрати там, де була Греція і Єгипет у виборі, куди б я хотів поїхати. Я би взяв, наприклад, Єгипет і пройшов би повністю гру, як це повинно бути, так? Спідран, любий відсоток. Ха. Отже, продовжуємо. Я граю на піаніно. Don't answer that, Ben. Не відповідає You Бен. can talk to your Ти friend зможеш after you поговорити practice. з своїм другом після того, коли ти поговориш. Ну, це мій друг. Я поклав телефон, напевно, правильно розумію? Я граю на піаніно. Oh my God. Is she О really Боже, calling вона you справді again? дзвонить тобі What, is she знов? obsessed Що with вона? you? So listen, I found a construct. What are you doing? I Що ти explicitly робиш? asked you not to pick up the phone. Oh, he's fine. Let him talk to her. Oh, what do you know about anything that's going on right now? Я про це і казав. Наступний раз ми Anubis, прийдемо, напевно, без in the кліпань. presence of Ma'at, who you А remember Анубіс is в the goddess of присутності truth and justice, Маату, це would Бог weigh the правди. deceased soul against a feather, determining whether it was worthy of entering into her land of the dead. And what if they are deemed unworthy? Якщо вони були Well, не варті you can цього. see that ugly fur ball under the scale? That is Amumet, and she's got, and yes, that's a Hey, she, the Mr. head of a Kid. crocodile, That's Я тут. fur of a lion, look at it. see, Деск. and the body of a hippopotamus. Tonight. Though I would not say that to Ага. her face. Отже, сьогодні, Now, після того, як мій батько піде As you can see, спати, я she is ready to devour. втечу з дому і any піду of the спати на deceased who do not пляжі. pass Якщо judgment. хочеш бути запрошеним, намалюй Sort of мені like me with your weekly quizzes. малюнок містера Ісаака. So I am not quite sure why I don't hear more frantic scribbling right now.
З любов'ю, твій дивний сусідній друг. Я зараз получу. Why is he so scared looking? Чому він Okay, так I'll дивно call you when виглядає? I'm leaving Окей, my я house. подзвоню You тобі. better pick up my call, dude. Підніми телефон, будь ласка. Він на унітазі. Ха-ха. Окей. Slightly worried about having him change schools just as he's starting to make friends. Я дивуюсь, що він змінив, що ми змінили школу, коли він знайшов вже друзів. Okay, well, listen. Okay, I don't слухай. claim to understand the motives of children. Я не розумію мотивів дітей. Річард, Бенні має шанс. Шанс бути... I mean, this is no offense at all. But I don't think you actually really understand what that is. Але ти не розумієш, що відбувається. Close your eyes. Я думаю, ти права. О, Річард, будь ласка. Чому він такий, Боже? Це все, напевно, так? Окей. В осу перестаємо грати. Будильник, телефон, а Lights out. без You need to be світла, тебе rested for потрібно tomorrow. відпочити Memory на завтра. consolidates when you're asleep. So if you go to Пам'ять sleep now, зберігається, you коли will ти awaken спиш. a master. Якщо ти знаєш Trust зараз, me. ти будеш мастером, повір мені. Майстром. Richard, tell your son to turn the lights off. Річард сказав машини виключити світла. Бенні, мама сказала виключити світла. Не мама сказала, а я сказав. Бенні, я сказав виключи світла, не тільки мама. Ти жартуєш, Річард. Benny, damn it. Бенні, чорт забирай. Бенні, виключи світла, виключи. Anybody? Mom wants the light. Benny. Я виключу світла, що далі? Телефон. Wow. Didn't think Вау, я не думав, що ти піднімеш. I'm a sticky for a baby. Я I думав, що ти apologize. просто дитина. Я Okay, вибачаюсь. so meet me out Окей, in the тобто alley in T-minus зустрій мене now, там-то і okay? там-то. Зараз, гаразд? Chloe, out. Хлої аут. Я такий втік. You know, Ти I'm really знаєш, glad you're here. я рада, що ти тут. There's Романтика? something I've been meaning to talk to you about, Тут є дещо, про що я хотів з тобою or поговорити. to get off my chest. Щоб зняти Окей. це з душі, окей? I don't think Consters is actually a really good І не game. думаю, що це не дуже My хороша cousin гра, Yoon, щоб he вона was in грала. town this weekend, Він був and цього he was тижня, мій explaining how брат, it's і він actually a rip-off of a пояснював, really good Japanese game. як це просто He calls it a кусок. cash grab. So Cash I'm grab. sorry that I made you like it because it's actually a terrible game. But I also think that if it was a really good game, maybe we wouldn't have enjoyed playing it as much. Якщо б це була настільки хороша гра, We ми would б не have been солодилися so цією focused грою. on Ми how б good it не was and ми б not the feelings we had зосередилися while we were на playing тому, it. як цю гру пройти, а не на Like відчуттях, my які ми favorite відчували, коли vegetable грали is цю гру. tomato, Як мій but Yoon улюблений thinks that they're the улюблений grossest овоч, ever. це є овоч, це And you're помідори, probably ти the кажеш, це least погано, popular boy in the несмачно. school, but I also Ти like один з hanging out найменш with you a lot. популярних хлопців в школі, але мені Which подобається was also проводити час з something I тобою. wanted to talk to you about. Тому тут завжди був. I like hanging out with you a Мені lot, подобається з тобою which is проводити weird час. because Це дивно, after what тому що happened with my після mom, того, що стало з I моєю never like hanging out with anyone. мамою, я ніколи ні з ким не проводила час. So this has been a big surprise for me Тому this це year. був великий сюрприз для in мене a lot цього of року ways. в багатьох шляхах. I think I like that you let me talk. Мені здається, My мені cousin подобається, never lets me що ти talk. дозволяєш мені з тобою говорити так. My dad does, but I Мій can батько tell he's not дозволяє, really але він listening. не дуже любить слухати те, що я говорю. Зірки. А буде романтика? А буде романтика?
Головне це не затупити. Не затупити, не затупити, не затупити, не затупити, не затупити. Stay here. Залишись тут. Гарно. Мені подобається. Прям Probably didn't послання. sleep at all. Можливо, він Out взагалі cold all не night. спав. You're already feeling sick, aren't you? Ти захворів чи не It's так? okay. You still got this. Це окей. I mean, all the Ти practice had все to count for можеш. something. Все Maybe just практика try до and close your чогось eyes now and get a прийшла. little sleep on the way over. I'm Пробуй going to play the заснути. recording so the sound of mastery can seep into your subconscious a little, okay? А, я включу запис, Close щоб your eyes, Ben. I'm going to be there soon. закрий очі, ми будемо тут швидко. Що далі, що далі? Я не буду спати? Отже, мама мені дала послухати під того, коли я сплю, щоб я щось запам'ятав. Окей, що далі? In your own time, Benjamin, we are very Ми дуже excited to hear. хочемо почути те, що ти зараз граєш. Моя мама за мене хвилюється. Oh, okay, okay. I think that's enough. So, Benjamin, Окей. why don't we plan Ми не on having you планували. come back next year again once you've had a bit more time to Я practice? завалив і що? Yes? As you know, Burton isn't Я the right завалив, fit ви не for хочете, щоб я every прийшов на student, and наступний I wish you the best of luck on your path, wherever рік, it тому may що я take завалив. you. Okay? All right. I really want to thank you and your mother for coming all the way out here. Хочу I know подякувати, it що ви was сюди прийшли. quite the Я drive. знаю, це було досить далеко. Maybe I pushed you too hard. Можливо, я на тебе Maybe I тиснула. turned into my own Можливо, я father. перетворив I свого don't батька, know. я не знаю. You have to find something to focus Ти on. повинен знайти щось, на чому ти The world хочеш isn't very kind to сфокусуватися. people who aren't really Світ- good at something. Світ не дуже добрий до людей, які не є хороші в чомусь. А, I'm це not ця worried гра. about who you are, Я не Benny. думаю про те, хто I'm ти є, worried about who Бенні. Я you're going to думаю, become. я переживаю за того, ким ти станеш. Що далі? Щось буде? Напевно, ні, так? Окей. Моя мама We want him переживає home from за те, school ким for я a буду. while, just until this nasty thing clears. Я хочу, Hey, щоб він Elle, був would you вдома, а не mind в школі, taking a quick поки walk це не with me down to my прийде. office? Я There's захворів. a small clerical thing I Є need you to look маленька at before I річ. can let you two go. Про Oh, яку yes, ви of course. про яку б я хотів, I'll be щоб ви right back, Benny, побачили, okay? до Just чого ви тут підете. Окей. It's such a crucial time in his development. He shouldn't be confined to his room. Yeah, look, having him home for a while means I can Так. spend more time with him. You know? We can focus him, make sure he's staying engaged. Can you please try to speak a little softer? Мама говорить з батьком про мене. Вони переживають, що ми будемо сидіти вдома, нічого не будемо робити через те, що ми вдома. Дуже цікава гра, до речі. Такий невеличкий коментар, те, що батьки переживають за власною дитиною. Непогано, якось, знаєте, власні спогади прокидаються. Так, сумка, пляж. This Так, я в isn't ліжку. video game time. I Це want не you to час figure out для something ігор. actually productive to do while Я you're хочу, home щоб from ти знайшов school. щось продуктивне, поки ти вдома без школи.
Що таке може продуктивне робити, цікаво? Віддавати. Іграшки. А куди? Тут немає куди її поставити. Ага, ну класно. Корабель. Гей, Бі. Обід готовий. Бі, ти мене чуєш? Що там відбувається? Він малює? Він захоплюється цим малюванням. Чому твій син не їсть з нами, Ео? О, ти маєш молодий Вінсент? Коли він став хворий, він весь час малює. Правильно, якщо я правильно побачу. І містер Бенджамін Брин отримав перше місце. Круто! Я зайняв перше місце по малюванню. I really gotta thank you for this, Benny. Emma Bills is so pissed that weird camera kid won over her multiple horse portrait that she literally just left with her dad in tears. О боже, це жахлива картина. Ну я найкраща, у мене перспектива. У мене перспектива, і подивіться, тіні. Вау. Я тут стою. Питання 3. В двох коротких параграфах опишіть, що робить вас, що змушує вас You are not here to learn to продовжувати be кар'єру. painters. Ви тут не для того, You щоб are бути here to learn to be artists. And although I was ви hired тут to маєте teach you, стати артистом. it is a sham. There is no teaching art. So don't just sit there slack-jawed. Make! Я малюю, скотина! Кричить на мене. О боже. Oh, how very Oh. wacky and fun these are. It's very zany, very kitsch. О боже, боже, боже. Lucky for you, the world is always in need of more greeting card artists. На щастя для тебе, світ потребує хороших артистів. Не артистів, а митців. There you go, Mr. Brin. Ось гарно виходить, містер Брин. Feel each shape. You fiend! Я відчуваю себе як... I want you all to take a long look Пікассо! at what Mr. Brin has done here. Я хочу, щоб ви подивилися, що містер Брин тут зробив. He has Бачите? reached down deep within himself and Я created з'єднався з a собою всередині і masterpiece. створив щось прекрасне. Чудо. Бенджамін, я став художником. Я вражена. Іронія така іронічна. Це не стільки прям вах, що я прям вах. Я став художником, і я в галереї, і люди оцінюють моє мистецтво. I know that lots of agents gave you Я lots знаю, of що cards, багато and it all probably feels weird and alienating, and
the opposite of what being a starving artist is supposed to feel like. But if I can teach you one thing, it's that if opportunity knocks, you open the door. Making a living isn't selling out. I wish I had thought of it that way. Бенджамін, прекрасне шоу минулого тижня. Просто круте. Я ніколи не був більш гордий. A birdie told me that Ilva Pressenhuber gave you her card. Now, I want you to cut that card into little pieces and feed it to an alley cat. Ilva Pressenhuber is not in the business of the art. Важко. Don't worry. You're Не not selling your хвилюйся. soul. Ти не продаєш свою душу. Звучить прям як все наше життя, знаєте. Моя мама мені сказала, якщо в тебе є шанс, не втрачай його, так? Тому що життя не любить людей, які не є в чомусь хороші. А митець сказав, що знаєте, моя мама може знає більше. I've got a good feeling about you. We're going to make a lot of money Ми together. зробимо багато грошей разом, чи не так? Я не знаю. To actually making some money with one's art. Lord knows I could never Щоб do ми it. робили гроші з мистецтва. А це дівчинка. Романтика. Good. Це добре. So, now that you've made it, Ти цього досягнув, скажи мені, що ти будеш what are you going to робити. do with it? З грошима, напевно, говориться. Besides buying me fancy dinners like Крім this того, every щоб week, obviously. купувати мені такі 'Cause I смачні can get обіди. used to this. Тому що я до цього This звикаю. looks delicious. Це I'm виглядає getting a просто... salad and an appetizer, and I'm already Прекрасно. stealing the bread. Look at that butter. Oh my gosh, it's in the shape of a swan. Вона вражена. Oh my god. Я I never ніколи thought не I'd see the day могла where you would take me out to уявити dinner, but I like it. день, коли ти мене покликав на обід, а мені сподобається. Should I get Вау. soup? Можливо, мені дати No. суп? I can get soup at home. Ні, я візьму суп вдома. Романтична вечеря, гарно. Honey, stop. Is that Benjamin Britten? Oh my god. I think it is. All places. І що далі? Хтось мене впізнав, а... Окей. Hey, honey. Your Гей, work's incredible. твої The роботи new чудові. stuff is wowing us all. Нові речі нас чекають. Не зрозумів, окей. Hey, Ben. Гей, Бен. Don't even pick up this call, okay? I mean Не it. піднімайте телефон, окей? I'm just calling Я to просто inform дзвоню, you that щоб... I went to the doctor today, Я and просто well, сказати, що я пішов до I'm gonna be a доктора, little і sick for я a буду while, хворити but трохи. really, I don't want you worrying about it at all. Підняти Oh, телефон. Benny, I told you not to pick up. Не піднікай, тут не піднімай телефон, тут нічого такого, що ви... But that's enough from me. Окей, з мене Now, досить. you'll hear from the person who I believe is the single thing in the world my wife was most proud of. Her О боже. magnum opus, so to speak. Huh. Go on, B. Say something. What's wrong? Why Що aren't you сталося? Чому ти talking? не говориш?
Дехто дзвонить тобі знов. You know, I talk to big, Ти знаєш, що я говорила до важливих людей, люди, які можуть змінити твоє життя щодня. О, Боже. Hey, Benny, Хей, Бенні. guess who's calling? Дехто дзвонить. Well, here's the call. Я не можу. Just calling to tell you. Річард, Бі, я дзвоню шукати тобі. I think I'm selling the house. Я думаю, я продаю дім. She's everywhere here, son. Вона I всюди can't тут. move without bumping into her. Я не можу I рухатись, just не find думати про myself неї. breaking down again. Мені здається, я знову ламаюсь. I hope you understand. І я сподіваюся, ти зрозумієш. Take whatever you want. Бери все, що Your ти mother gone. I'm захочеш. hoping to finally live without all the clutter. I'm just so glad you got to speak to her one last time. I mean, I know she told you not to pick up the phone, but, well, I'm just so happy that you did. She just wanted you to focus on your work. Look, Дивись. it's unbelievable, Benny. Це неймовірно, Бенні. It's like she's standing in the room with us. Ніби вона сидить в кімнаті з нами. See Ніби я her можу paint. бачити її з малюнку, в I малюнку. can feel her. Я можу відчути її. Бенджамін Брін. Життя в малюнку. Запис. Отже, коли не померла. Натхнений музичною композицією. Chloe, Це your Хлоя. neighbor. О, це I наш can't сусід. believe this. It's been years. Я I just walked through здивована. the Пройшло entire show. багато It's unbelievable. років. Я I'd вражена. Я love to пройшла walk through через it це again все. with you. Через I mean, if you're галерею. down for that. Я би все прийшла з тобою, якщо би ти цього захочеш. I just can't believe that Я my не можу entire повірити, що childhood I was моє living next to дитинство a я bona жила. fide genius. Що все своє дитинство я жила з генієм. І твоя I мама. always heard her Я playing завжди piano чула, from коли вона next грала door. на But I піаніно didn't know з she wrote the actual по сусідству. music. Але я не думав, що вона писала She was a власну музику. genius. Вона була генієм. Like mother, like son, I guess. Мама геній, син також. Hey, so not to be forward, but Не хочу what are you спішити, doing але after що ти this? робиш після цього? Maybe Можливо, we could get ми a drink or something? мали щось випити разом? Романтика. I'd really love to catch up. I can't believe everything that's happened to you. I want to hear all about it. Now, would you look at that? I cannot believe my luck. You finally hit the jackpot, Ти нарешті Flapjack. зірвав Oh, there's джекпот. nobody, nothing's dying every day. You Ніхто, finally просто ніхто sink your hook вмирає into кожного дня, ти нарешті дістав когось, There you когось are. великого. І ось ти тут. Well, Окей, сер. if I realized I would've Якби я cleaned up. зрозумів, я б, напевно, тут прибрав. Used to fishing up a different class of Знаєш, я soul. ловив I mean, інший sure, клас I've had душ. scientists, a Звичайно, couple розумію, college я athletes мав here and there, вчених, атлетів, але but internationally renowned painter? міжнародний геній, The gatekeeper's gonna артист, eat you не up. артист, а Hey, митець. speaking of that, why don't we give your story a test run? Maybe you help me out with the word choice, since, you know, I'm still working on that. Ага, ти See хочеш if I'm getting правильні all слова the підібрати. strokes right. Proper composition, if you catch my drift. Forget about it. All right, here we go. Окей, починаємо. Gatekeeper!
Before you stands the soul of a great Перед man. тобою стоїть душа великої людини. Would you describe yourself as a Чи ти б happy описав себе kid як щаслива дитина, або... or a lonely one? або... Я був щасливим. З His цієї історії. childhood was a happy one, growing up in a loving home, Його raised by історія loving була... parents in a quaint village by the sea. And what'd you say your mom was? A composer Мама твоя була or an accountant? композитором. His mother was a Його мама composer була who, композитором, with the need to support her family, яка, took a щоб job підтримати as an свою accountant. сім'ю, взяла роботу іншу. How would you describe her Якби as ти a описав teacher? її як More вчителя. encouraging or demanding? Kind of like your champion or more like a taskmaster? Як чемпіона. Я хотів, щоб був Therefore, чемпіоном. as his piano teacher, she was ever Як його encouraging, teaching вчителю, him to вона вчила recognize the його, greatness within. навчила його побачити щось велике. How about that neighbor girl? А Huh? що про цю What was she to you? дівчинку? Was she Ким your вона була best тобі? friend or Вона була first твоїм найкращим love? другом або Be коханою honest людиною? here. Напевно, як кохана людина. But on the eve of his big audition, he completely dropped the ball, staying up all night with his first love and blowing it the next day. Now, from that moment forward, his mother gave up on him. Мама She knew he здалася. didn't Вона have what знала, it що took to він be a не мав truly те, щоб great стати musician. великим Little музикантом. did she know, Але вона не she just знала, picked the wrong medium. що вона right? взяла погану дорогу. See, when he was 12 years old, Коли йому he було got 12, він sick. захворів, And he had to stay inside залишився for an вдома entire цілий year. рік. In that year, В цей he рік rediscovered a він talent відкрив he'd талант, forgotten. який він забув. Painting. Малювання. Sure, he loved finger Звичайно, він painting as a любив child. Color малювати and shape пальцями, were the руками, first коли був languages he дитиною. learned to speak. But Але for the first time, перший he час, saw it in перший a він more побачив serious light. більш серйозне He was світло. accepted into an exclusive art school where he caught the eye of an esteemed professor who launched his work into the national spotlight. Допоміг Be йому quiet. стати відомим на With світі. expectations on his career mounting, he stalled himself into bankruptcy, which turned out to be a blessing, for it wasn't until he returned home to the house he grew up in that he began work on what would ultimately be considered his masterpiece. I said shut up, you scumballs! You lucky fowls! Собака гавкає знову. Непогано. All right! I get it! I hear what you're saying. I hear what you're saying. Окей, відкриваються ворота. I had assumed as much anyway. I should probably tell you. Я, можливо, Those повинен things, сказати тобі, They're що... not regular gulls. They're liar birds. А, це They're what птахи-брехуни. becomes of souls who tried to lie to Це the душі, gatekeeper. які хотіли Once they збрехати. try that, Коли вони це they're never спробували, allowed near her city again. вони їм ніколи I не get to дозволять feeling бути bad for біля not того defending them right, місця. so they just stay on with me. Living reminders of Вони my просто живуть зі мною. oratory shortcomings. Oh, yeah, good thinking. I'll be back to get you once I'm done with this one. Hopefully you won't be seeing him again. Сподіваюсь, ти їх більше ніколи не побачиш. Тобто я прийду в те місце, в краще місце, про яке він казав раніше. You're a flea-bitten sap. You know that? Just look at him. Poor fool doesn't know what he's in for. Щось страшне відбувається. Now don't think that I haven't dealt with people like you.
You're ashamed of something. Something so terrible, you're trying to blink right past it. Because if the gatekeeper knew, she'd have to dream up fresh new hells to punish Він someone каже, as що worthless as you. збрехав And йому, I'm чи не sure you're доказав. right. I'm sure you're the rottenest soul that I Я ever думаю, що fished ти out of найгірша that душа, black яку я muck. коли-небудь I діставав. should have thrown you back. Мені потрібно було тебе Sanitized викинути і my paw помити as soon as свої I laid eyes on руки. you. But it's too late for Але that. вже запізно. We're in this together. Ми в цьому разом. Gatekeeper, she'll І see охоронець right воріт through your fake lies as if they побачить were все glass. скрізь твою брехню. So I'm gonna ask you again to start from the very beginning. And this time, Ага, тобто I він want хоче the знову truth. побачити історію, але він хоче побачити правду. Окей. На цьому поки що все. Тому що мене вже очі болять. Кліпати, не кліпати. Отже, на цьому поки що все. У майбутньому запишемо продовження. Поки що мені дуже сподобалось, знаєте. Історія така досить цікава, але знову ж таки, це проблема, про яку я казав. Кліпання, так? Ти можеш випадково кліпнути, пропустити, що дуже важливе, якусь історію і тому подібне. І дуже важко зосередитись на перекладі субтитрів, так, щоб передати вам цю історію. Намагався якось, а в деяких моментах, самі ви бачили, я мовчав, тому що важко зосередитись і на грі, не кліпнути і перекладати. У мене це погано виходить, тому так. Наразі всім дякую за перегляд. Якщо в когось будуть якісь коментарі, будь ласка, діліться, візьму їх до уваги і до наступного відео.